Механічний годинник завтра під заводом Wiener Status New. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт, що знаходиться посередині, до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Дві кнопочки зверху та знизу – це муляж. Вони не працюють. Thank you.